Шановні користувачі, за допомогою табеля обліку робочого часу у вас є можливість контролювати виконання працівниками встановленого режиму робочого часу, отримувати дані про відпрацьований час, розраховувати заробітну плату та складати статистичну звітність. Для роботи із табелем увійдіть у розділ «Зарплата» табелі обліку робочого часу. Табель заповнюється автоматично і залежить від графіка роботи працівника. Перейдіть у вкладку «Умовні позначення» для розшифровки скорочених значень у табелі. Для того, щоб проставити працівнику роботу в нічний час, святкові дні, вихідні дні, надурочний час, відсутність на роботі без поважних причин, оплата яких буде розраховуватись автоматично і відображатися в розрахунковому листі та розрахунковій відомості, зайдіть у табель обраного працівника. Як проставити роботу працівника в вечірній та нічний час? У полях «В нічний час» – початок доби, «В вечірній час», «В нічний час» – кінець доби встановіть кількість годин роботи, які припадають на ніч або вечір. Поле «В основний час» відображає та регулює суму нічних та вечірніх годин для запобігання перевищення загального часу по графіку. Як проставити роботу працівника у вихідний або святковий день? В полі «Відпрацьовано годин» встановіть кількість відпрацьованих годин у вихідний день. При цьому в полі «Відпрацьовано» автоматично збільшується кількість годин загального відпрацьованого часу та на день. Як проставити надурочний час? В полі «В надурочний час» встановіть кількість відпрацьованих годин надурочно. При цьому в полі «Відпрацьовано» збільшується кількість годин загального відпрацьованого часу. Як проставити відсутність на роботі без поважної причини – прогул? В полі «Відсутність в робочий час» – неявка – поставте відмітку. При цьому в полі «Відпрацьовано» зменшиться кількість годин загального відпрацьованого часу. Збережіть внесені дані.